Это последствия ночного пожара на Левитана. На стоянке в ЖК «Радужный» повреждения получили сразу 9 авто. 3 сгорели полностью. Ну, по камерам нас видно, видишь, камеры наблюдения. Произошло просто. Каменный коктейль Молотова кинули, и все. Маска, капюшоны, белые куртки. Пробежались. Пока оператор с огнетушителем подъезжал к одной машине, второй с той стороны закинул коктейль Молотова. Ну, был просто взорвалась бутылка и полностью сгорели автомобиль. Очевидцы говорят, две машины, в которые молотчики кинули коктейли Молотова, хоть и стояли в разных частях парковки, принадлежат одной семье. Пламя быстро перекинулось и на машины, припаркованные по соседству. В двух очагах возгорания, и мужчина, муж на БМВ в том сожженном автомобиле, а здесь супруга на Мерседесе. Судя по разговорам, там у них какие-то мести, кто-то мести. А это уже Малиновский район. Улица Рекордная. Сегодня ночью здесь тоже было неспокойно. Сгорели 5 автомобилей. Здесь пожар начался около 5 часов утра. Да, ночью смотрели, отгоняли свои машины. Это, конечно, ужасно все было. И просто все наблюдали. Ну, кто успел, тот отъехал. Так очень жутко было. Полыхало, все взрывалось. И неприятно, как бы, эта вся обстановка. Люди пострадали настолько с машинами. В 5 утра услышали, что соседка сверху кричит. Вот. Выглянула в окно, горит вот это вот, не знаю, форт это или что это. Все, мужу тоже тут же сказала, чтобы вставал, он побежал вниз. Пока он сверху спустился вниз, у нас уже все сзади горело. То есть все неизвестно. Полиция приезжала, пожарные приезжали. Ну, теперь будем каких-то результатов ждать. Хотелось бы, чтобы, не знаю, возместили. Сгорели машины в центре города. Неизвестные кинули коктейль Молотова в стоянку на улице Базарной. На місця події виїжджало керівництво головного управління, слідчі оперативні групи вказаних територіальних підрозділів та спеціалісти науково-дослідного експерто-криміналістичного центру ГУНП. За даним фактом, розпочаті кримінальні провадження передбачені частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Наразі тривають першочергові слідчі дії, встановлюються всі обставини події. Нагадаємо, що вказані діяння караються позбавленням волі на срок від 3 до 10 років. На території житлового комплексу «Радужний» виникло загорання легкових автомобілів. О 3:33 пожежа була локалізована та о 3:47 повністю ліквідована. Внаслідок пожежі знищено 3 та пошкоджено 6 легкових автомобілів. У 4:22 надійшло повідомлення, що в Приморському районі на вулиці Базарна сталося загорання автомобілів на вуличній стоянці. Внаслідок пожежі в одному знищено 2 та пошкоджено 2 легкових автомобіля. Врятовано від знищення 6 автомобілів. Пожежа у 4:40 була локалізована та о 5:05 повністю ліквідована. О 5 годині 7 хвилин в Малиновському районі міста Одеси на вулиці Бабаджа на кут Рекордні виникло загорання 5 легкових автомобілів. О 5:33 пожежа була ліквідована. В поліції вже заявили, що поджоги – це не боротьба за парковки і не теракт. Основна версія – кримінальні розборки. Тим часом владельці авто, які попали під роздачу, підсчитують убитки. Анна Граденцева, Владимир Івжич, Юрій Шинкаренко, телеканал «Репортер».